Цьогоріч весняне потепління на Миколаївщині розпочалося на 3 тижні раніше, через що змістилися оптимальні сроки висадки озимих та ярих культур, говорить керівник фермерського господарства ПАЕК Артем Пекера. Ми ще зараз знаходимося на полі з ячменем, що його оптимальні сроки викидання колосу – це десь 20 травня, 20-25 початок тільки викидання колосу. Але зараз ми бачимо, що поле заколосилося вже, питається вижити. Артем Пекера розповідає, мінування полів та надмірна посушливість землі – дві складності, через які врожайність зменшилася у 2 рази. І по сьогоднішній день в нас постійно знаходимо вибухові предмети. Це саме перша із. Друга складність – це недостаток вологи. Зараз ми знаходимося на полі ріпаку, де із-за аномально ранньої весни та малої кількості опадів ми можемо побачити, що врожаю в цьому році ми не доотримуємо. Із-за того, що зацвіло тільки верхнє сусвіття, а бокових паганів у нас практично немає. За цього ми отримуємо запланової врожайності, це 25-30% врожаю. На інформаційний запит кореспондентів Суспільного представники дослідної станції кліматично-орієнтованого сільського господарства Нацакадемії аграрних наук України зазначили, що на Миколаївщині спостерігається нехарактерна відсутність опадів. У цьому разі виникає необхідність штучного зрошення, навіть у тих регіонах, де раніше воно здійснювалося виключно природним шляхом. Для ефективного ведення сільського господарства на Миколаївщині необхідне повноцінне відновлення функціонування інгулецької зрошувальної системи. У цілому кліматично-орієнтоване сільське господарство є ефективним інструментом у боротьбі зі зміною клімату, йдеться у повідомленні. На полях Миколаївщини аграрії встановлюють системи зрошування як альтернативу посухи. Заступник директора із загальних питань ПАЕК Ігор Плужник говорить, довжина однієї поливалки складає 650 метрів та охоплює 130 гектарів землі. Наш регіон, він весь посушливий і на кожному полі, де можна підігнати туди воду, то бажано їх ставити з зрошувальної системи. У 2023 році дощів було достатньо, а у 2024 році в області зменшилася річна кількість опадів, каже завідувачка сектору агрометеорологічних прогнозів та спостережень Миколаївського гідрометцентру Ольга Сотникова. Що в нас ранньовесняна засуха, яка переходить в весняно-літню засуху, і тому рослини не отримують тої кількості, необхідної кількості продуктивної вологи, яка їм потрібна для розвитку. Та попри це, змін щодо видів культур, які вирощують на Миколаївщині, немає. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит Суспільного до Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської ОВА. Там зазначили, під час весняно-посівних робіт аграрії області засіяли майже 363 тисячі гектарів землі ярими культурами. Традиційно основними сільськогосподарськими культурами, що вирощуються аграріями, залишаються зернові культури – озима пшениця, озимий ячмінь, ярий ячмінь, кукурудза на зерно та технічні культури – соняшник і ріпак. Йдеться в повідомленні. Юлія Голокос, Роман Волинський, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.